Ми будуємо країну без олігархів. Про все це ми сьогодні будемо з вами говорити детальніше, я готовий до будь-яких запитань. Але дійсно, країну без олігархів, я думаю, ви відчуваєте вже перші наші кроки, до яких я готувався достатньо довго. І зараз ви бачите результат. Країну для 40 мільйонів, а не для сотні Forbes. І дійсно, де держава повинна допомагати бізнесу, а не бізнес, великий бізнес повинен жити за рахунок державного бюджету. Ми будуємо сьогодні країну, яка не чекає, як це було раніше, тільки на санкційну політику інших держав, ми їм вдячні. Тим не менш, країна, яка самостійно захищає свій суверенітет і внутрі країни також, яка сама проводить потужну санкційну політику проти пропагандистів, проти контрабандистів, проти кримінальних авторитетів, ворів в законі, скрутчиків податків, спиртовиків, їх достатньо багато. Ми будуємо сьогодні країну, де всі будуть рівні перед законом, і ті, про кого я сказав трішки вище, і інші. Тому ми будуємо, і це якраз та галузь, про яку я сказав би, що ми будуємо з нуля нову судову реформу. Антикорупційний суд, Конституційний суд, багато важливих законів, більшість з них вже узгоджено і з українцями, професіоналами, з депутатами, і з нашими міжнародними партнерами також дуже важливо закон про Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію, НАЗК, новий закон про НАБУ. Ми йдемо вперед. Ми будуємо країну в смартфоні. І це дійсно, ми всі бачимо на результат. Сьогодні 10 мільйонів користувачів Дії. Ми йдемо вперед. Це зручно, швидко. А головне, що це без корупції. Це дуже важливо. Президентом став, а обіцянки виконати забув. Два роки офіційно на посаді керівника держави. Здобутки та невдачі президента Зеленського. На стадіонних дебатах божився. І бідність поборе, і війну припинить, а корупціонерів посадить. То де ж ті посадки? Старих на нових. Аж трьох міністрів цього тижня замінили у Верховній Раді. Парламент відправив у відставку міністра охорони здоров'я Степанова, міністра розвитку економіки Петрашка і міністра інфраструктури Криклія. Хто буде на їхніх місцях? Та чи мають чисту біографію? Усе найважливіше у четвер, 20 травня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.